Одним нараховують, іншим перераховують. Мешканці Запорізької області, які користуються центральним опаленням, отримують платіжки за грудень зі зниженими сумами. Кому і наскільки менше пощастило платити, розповіли в облдержадміністрації. В Запорізькій області послуга централізованого опалення з використанням природного газу надається у 7 містах. Для їхніх мешканців або вже, або найближчим часом має бути зроблений перерахунок за грудень у зв'язку зі зниженням ціни на блакитне паливо. В Запоріжжі у платіжках за опалення сума буде меншою на 24%, у Вільнянську – на 31%. У Мелітополі лише на 1%, але це пов'язано з тим, що тариф було прийнято протягом нинішнього опалювального сезону вже з урахуванням зміни ціни газу. У Токмаку, Васильівці і Дніпрорудному тарифи коригуються щомісяця. Справа лише за Бердянськом. Там планують зменшення на 20%, але рішення не ухвалене остаточно. Я хочу приділити велику увагу тим містам, які ще розмірковують на це. Вони повинні дослухатися, щоб це не було приводом для їхньої додаткової перевірки. Інший бік розрахунків – борги теплопостачальних підприємств області. Вони виникли через те, що їм не в повному обсязі сплачують споживачі. Найбільш важливим є питання розрахунків теплопостачальних підприємств за спожитий природний газ та за отримання ними номінації на постачання природного газу. Хочу зазначити, що номінації на постачання природного газу на січень поточного року отримали всі теплопостачальні підприємства області, але проблема розрахунків залишається. Протягом 2019-го їхня заборгованість перед НАК «Нафтогаз України» збільшилася на 5% і склала 1 010 000 000 гривень. Треба свої, як то кажуть. Те, за що люди взяли газ, повинні розрахуватися. Це дуже-дуже важливо для того, щоб не збільшилися наші довги перед, щоб отримували номінації. Що допоможе зниження тарифів позбутися боргів? На сьогодні питання залишається відкритим, а перші відповіді на нього мають дати мешканці області з платою за опалення відповідно до нових платіжок.